Чи збереже Україна низьку ціну на газ у другому півріччі – це питання хвилює і підприємців, і звичайних споживачів. Якщо знижка на російський газ у другому кварталі залишається, то ціна газу складає 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Думки експертів з цього приводу розходяться. Одні кажуть, що Росія піде на нові перемовини з новим урядом, інші категорично це заперечують, підкреслюючи, що газова війна ще не саме страшне, що може розпочати Росія. России скидки, скорее всего, не будет. Россия фактически так не прикрыта, скажем так, но объявляет войну Украине. То есть это не просто такое заявление. Все то, что сейчас делается в Крыму, это ответ на те события, которые были в Украине. И это, по моим данным, российские люди, которые работали в Абхазии. Вот они сейчас взяли два государственных учреждения, Верховный Совет и Кабинет Министров. Поэтому с Россией хорошей жизни не будет. Не поспішати рвати усі домовленості з Росією радить директор спеціальних проєктів НТЦ-психія Геннадій Рябцев. Заявлення будущих руководителів правительства викликають дуже великі сумніви відносно того, що Україна отримає і во другому кварталі скидку на газ, і 268,5 доларів за тисячу кубометрів. Мені дуже хочеться сподіватися, що я помиляюсь. И новому, хотя какой он новый, старому министру энергетики и угольной промышленности удастся восстановить свои предыдущие контакты в Москве и сделать так, чтобы Украине не пришлось возвращаться к реверсным закупкам газа по 400, а может быть даже и более долларов за тысячу кубометров. З ним згоден і президент Міжнародного енергетичного Q-клубу Олександр Тодійчук. Він вважає, що у другому кварталі Україна має більше аргументації зберегти знижку. Ціна була і є політичною. Якою вона стане, залежатиме від перших кроків нового уряду і їх сприйняття Росією. Для України дуже важливо сохранить и развивать реверсивные маршруты, которые будут сдерживать «Газпром» в определении в проведении своей ценовой политики. Експерти сходяться на думці, що зараз Україні слід докласти максимум зусиль для того, щоб налагодити можливість поставок реверсного газу. Влітку ціни на спотовому ринку в Європі значно нижчі, і ми можемо накопичити газ на зиму, принаймні за нижчою вартістю, ніж пропонує Росія без знижки.